Мы просим не вспирать террористов, не вспирать терроризму. Мы говорим, что мы хотим жить. Вы высылаете свои дроны до нас, чтобы нас забить. За что Иран сегодня хочет забивать украинцев? По что вам то? Dlaczego wy chcecie się wpętać w tą wojnę? Dlaczego wy dajecie w tą wojnę się wpętać? Dlaczego wy zaczynacie rozmowy na temat tych rakiet? Co wam to da? Nam to da wiele. Nam to da życie. Don't kill us! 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 I don't know the Ukrainian language, but I translated it. So I want to say sorry if there are some mistakes, but I thought Ukrainian language will be the best to just say what I want to say. Дорогі, мужні українські народи, дякую вам від імені кожного іранця, який зараз бореться проти ісламського режиму. Я не буду забирати у вас багато часу. У кожного з нас є українські друзі, які були є частиною нашого життя. Ваш біль – наш біль. Іранський народ завжди підтримував безстрашний і мужній український народ за те, щоб він відстояв. 24 лютого змінило світ на до і після. Ми в захваті від вас героїчно боролися зі своїми загорбниками. Наші панелівчани єдині. Як заявив президент Зеленський, багато безпілотників, які атакували Україну, були з Ісламської Республіки. Я не знаю, хто з вас усвідомлює чи не, але іранці зазнають атаки того самого режиму. І прямо зараз, коли я говорю, іранці воюють. Саме зараз у цей самий момент їх катують, гвалтують, викрадають і вбивають цей боягузливий режим. Ті самі боягузи, які посилають безпілотники в Україну. Терористичний ісламський режим і терористичний російський уряд єдині. І ми теж повинні об'єднитися. Вони слабшають з обох сторон. І я вірю, що час наших фонелювчавів дуже скоро закінчиться. Іранці, як і зараз, стоять тут, ніколи не зможуть повернутися на свою батьківщину. Але ми будемо захищати Україну і будемо поруч з вами до кінця. Дякую. Слава Україні! Shame on you! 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 Słuchajcie, żadna dyktatura na tym świecie jeszcze dobrze nie skończyła. Żadna dyktatura, więc zastanówcie się, co będzie jutro. A dobrze dla reżimu to się nie skończy. Dzisiaj mamy wszyscy bardzo trudny czas, kiedy walczymy z reżimami. Ale wiemy, że wygramy w tych wojnach. Wierzymy i robimy wszystko, żeby wygrać w tych wojnach. Nie dla wojny! Nie dla wojny! Nie dla wojny! Nie dla wojny! Nie dla wojny!